заміна депутата, кредит для перинатального та скандали навколо землі. Приблизно так можна характеризувати сесію, яка нещодавно пройшла, сесію Рівненської обласної ради. І про те, як, що відбувалось насправді і які підсумки цієї сесії, ми говоримо сьогодні традиційно з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Перше моє питання, вже звичне для наших таких підсумкових ефірів, власне, розкажіть про свої враження, чи були на сесії якісь неочікування, щось непрогнозоване? Якщо чесно сказати, то, на мою думку, сесія пройшла досить органічно. Таких сплесків неочікуваності, мабуть, не було. Ми очікували, що по деяким питанням буде протидія опозиційних депутатів. Але я особисто не очікував, що їхній популізм зайде так далеко. Але загалом, в цілому, нам вдалося провести сесію і отримати підтримку депутатів по всім питанням, які були в порядку денному. Ну, я був присутній на сесії, тому про популізм ми ще поговоримо трошки пізніше, але одне з перших дискусійних таких питань, які з'явилося в сесійній залі, які розглядали депутати, це перейменування шкіл в Клевенській громаді, шкіл-інтернатів обласних, перейменування. Скажіть, будь ласка, чи правильно я зрозумів заяву Богатирчук-Кривко про те, що після перейменування ці школи втрачають початкову школу і фактично перетворюються в там 9, 10, 11 класи? Зрозуміло, що йде на сьогодні зміна повністю структури навчальних закладів, кругом у нас ліцеї, гімназії, але статус наукового ліцею – це не зміна назви, перепрошую. Ми можемо так назвати, що це ліцей Ітона, і це не означає, що там завтрашнього дня будуть вчитись британські принци. Тому що статус наукового ліцею, як нам пропонується, треба заслужити. Це мають бути викладачі, кандидати наук, це мають бути договори з вищими навчальними закладами, це мають бути успіхи в олімпіадах і малих академіях наук. І до громади Клевенської. Так сталося традиційно, що в цій санаторній школі більшості завжди, хоча вона обласна, навчалися діти прилеглих сіл і Клевенської громади. Чи розумітиметься Клевенська громада, що статус ліцею – це означає, що у них не буде початкової школи? І з 27-го року навіть ліцеї – це лише старша школа. Можна буде ще там зробити гімназію, але ні в якому випадку не початкова школа. У мене питання тому, чим керувались, змінюючи назву на науковий ліцей, яке звучить, ми нівелюємо назву наукового ліцею. Ну, зовсім неправильно, тому що, по-перше, йдеться не про перейменування, а в проєктах рішень, які ми розглядали на сесії, йшлося про початок процедури громадського обговорення, перетворення щодо цих шкіл, щодо зміни типу цих самих шкіл. Це обговорення має тривати один рік. Тобто лише через один рік, після того, як будуть зібрані всі пропозиції, після того, як департамент освіти разом із санаторними школами визначиться щодо того, в який заклад вони хочуть і мають можливість бути перетвореними, лише через рік буде прийнято рішення. Рік обговорення дається для того, щоб всі сторони – влада, департамент освіти, батьки – всі прийняли, громадськість прийняли участь стосовно вибудови, у що мають трансформуватись санаторні школи. Це наша Вербська санаторна школа і Клевенська санаторна школа. І в нас ще було питання про зміну типу санаторної школи в Клевені на навчально-реабілітаційний центр. Це необхідно для того, щоб зберегти медичну частину в цьому закладі, для того, щоб він міг надавати послуги і освіти, і підтримки, і реабілітації дітей. Ну, але на сесії звучала фраза «науковий ліцей». Однією з пропозицій стосовно перетворення Клевенської санаторної школи є пропозиція перетворити в науковий ліцей. І але безпосередньо в даних рішеннях про це не йшлося. І тоді, якщо це буде у науковий ліцей, то тоді втратиться початкова школа, втратиться чи якщо не збережеться? Це буде старша школа академічного профілю із профілем науковий ліцей, то дійсно буде визначено, що це старші класи, ну це ліцей, це після 9 класу.
Але рішення має приймати... Рішення ми можемо прийняти з даного приводу лише через рік. І це буде приймати обласна рада, тому що це заклад обласної комунальної власності. Якщо зараз батьки нас дивляться і вони проти такого, то у них є рік, і куди їм звертатися? До вас? Ну, їм звертатись в першу чергу до департаменту освіти обласної військової адміністрації, який буде проводити ці громадські обговорення разом із закладом. І треба бути уважним для того, щоб донести свою думку. Але вона має бути обґрунтованим. Ну, тобто, хочу, не хочу, на жаль, так не пройде. Тобто, треба мати чітке обґрунтування. І розумієте, якщо в школі 80% вчаться діти із тієї ж громади, а заклад обласний, він призначений для всієї області, його специфіка була зовсім іншою, ну, то тут є питання. Тут дуже важлива позиція громади. Тому що в громаді так само будуть функціонувати школи також самого типу. Тому ми маємо знайти цей баланс і дати альтернативу. Стосовно пересторог, що він науковий буде, що їх буде два, та вибачте, хоч і п'ять. Якщо в результаті матеріальна база, викладацький склад і якість освіти буде відповідати науковому профілю, то ми зробимо скільки цих закладів, скільки треба, для того, щоб наші діти отримували якісну освіту. Люблю говорити про гроші. Одне з питань порядку денного сесії, нещодавньої сесії, стосувалося кредиту для перинатального центру. Я живу в Рівному, і я, в принципі, бачу, як виглядає перинатальний центр, і в рівнян є чітке розуміння, що це один з найзабезпеченіших закладів охорони здоров'я. І тут раптом ми чуємо про необхідність браття кредиту. Розкажіть більше, що це за кредит, для чого його беруть? І саме головне, це як він, що дається під застав, бо я розумію, що це в якомусь банку беруть кредит. Дійсно, перинатальний центр серед всіх закладів охорони здоров'я третинного рівня, він сучасний, він не так давно реконструйований і дійсно він забезпечений багато чим, обладнанням і медперсоналом. Але оскільки реконструкція його проводилася вже більше 10 років назад, звичайно, час не стоїть на місці і розвиваються технології, розвивається обладнання для надання допомоги саме для новонароджених і породіль. Тому я дуже схвалюю такий процес, що заклад, оскільки заклади є автономними, заклад правильно формує свою фінансову політику, заклад обирає ті пакети, які фінансуються НСЗУ, які повністю самоокупні. І, відповідно, в закладі є ще частина вільних грошей для того, щоб можна було розвивати свою базу. Це обладнання, що вони хочуть взяти в кредит, до речі, під заставу самого цього обладнання. Тобто ніякі бюджети, нічого не гарантують. Тільки під заставу, власне, того обладнання, яке вони беруть в кредит. Сума кредиту 9 мільйонів гривень. І даний апарат призначений для інтенсивного лікування саме новонароджених. Якщо вони візьмуть цей апарат, я правильно розумію, що вони зможуть тоді взяти додатковий пакет від Національної служби охорони здоров'я? Ну, вони зможуть так якісно надавати послугу по цьому пакету, і певні ускладнення будуть лікуватися саме в Рівненському перинатальному, а не потреба їхати там в Охмадит або... Ні, ну бо я чому питаю, чи буде можливість заробляти щоб повертати кредит? Я скажу так, по досвіду двох попередніх кредитів, це дитяча обласна лікарня і доросла обласна лікарня, то доросла обласна лікарня 10 мільйонів повернули фактично за 8 місяців. Ну, тобто власне, на сьогодні при правильному підході до формування надання послуги, до її тарифікації, проблема в кредитах не стоїть. Тобто є кошти, які ці заклади можуть направляти на свою модернізацію, тобто, щоб відповідати сучасним вимогам. Ви вже згадали обласну лікарню, і на сесії, нещодавній сесії, власне, у нас стало дві обласних лікарні. Я маю на увазі, що завершиться процес передачі Клеванської лікарні на баланс області, відповідно, вона тепер також стала обласною. Скажіть, будь ласка, чи є якісь розуміння і плани того, що в подальшому, чи у нас так і залишиться просто дві обласних лікарні, чи ви плануєте якось там перепрофілювати Клеванську лікарню?
Я не розумію, чому ви рахуєте дві, оскільки в обласній комунальній власності обласних лікарень не дві, а більше, мабуть, десь 15-16. Ні, ну, всі знають, є в районі за автовокзалом обласна лікарня, і от тепер є обласна лікарня. У нас є і перинатальний центр, це обласний перинатальний центр, і дитяча обласна лікарня, і обласна лікарня в Острозі психіатрична, і психдиспансер, і фтизіопульмонологічний. Це також буде обласна багатопрофільна лікарня зі збереженням імені Михайла Вервеги. Я скажу так, що дана лікарня займала свою нішу в наданні медичних послуг, але коли відбувався процес кластеризації, то дана лікарня випала із мережі надкластерних і кластерних, і відповідно змінилися маршрути пацієнтів. І тому цю лікарню треба перепрофілювати в ті частини, де вона буде максимально виконувати свою медичну призначення і функцію. Там 20 тисяч квадратів, в дуже гарному стані лікарня, яка відповідає всім нормам, і операційні, і медичні палати. Тому на сьогодні ми прийняли рішення, що так як громада не може утримувати такий великий об'єкт, не просто не може, а й немає, ну, для чого це робити, потреби. Тому там зберігається первинна допомога, там зберігається пункт екстреної медицини, і ми зараз проаналізуємо по всім відділенням. Лікарня вже в комунальній власності, на сесії ми затвердили передавальний акт по майну, відповідно, під передавальний акт затвердили новий статут, нову назву, і найближчими днями, сьогодні-завтра, вона буде зареєстрована в обласній комунальній власності. Чи планується зміна, там, наприклад, головного лікаря і якісь кадрові перестановки? Ну, я не буду, скажімо, говорити, що цього не буде. Але все залежить від того, як колектив, як згуртується, як покаже своє бажання розвиватися і займати ті ніші в медицині, які до сьогодні не зайняті іншими лікарнями. Перейдемо від лікарні і від плюсових новин з сесії, перейдемо до такої, як на мене, специфічної і дивної новини, але тим не менш хотів би з вами її обговорити. Я маю на увазі про депутатство пана Суховича. В день сесії стало відомо про те, що депутат Сухович, незважаючи на те, що визнав свою вину і визнав факт незаконного збагачення, пішовши на згоду зі слідством, залишається депутатом обласної ради. Після сесії ви коментували, що у нього є до 12-ї години час подати заяву на складання депутатського мандату. Чи зробив він це, чи ні? Ну, заяви немає. Тобто на даний момент, на момент нашої розмови, він залишається депутатом Рівненської обласної ради. Тоді я хотів би, щоб ви прокоментували пункт, зараз я скажу точно, я собі виписав, стаття 4.12, пункт 6 регламенту Рівненської обласної ради, в якому чітко зазначається, що депутат достроково припиняє повноваження у разі набрання законної сили обвинувальним вироком суду, за яким його притягнуто до відповідальності за вчинення корупційного правопорушення або правопорушення, пов'язаного з корупцією. Чому цей пункт не може обласна рада задіяти для того, щоб позбавити депутата, фактично корупціонера, він визнав свою провину, і позбавити мандату? Давайте так, ви бачили вирок суду? Ну, я читав багато про це. Ну, я теж багато читав, багато слухав, але як посадова особа органу Рівненська обласна рада, в нас немає вироку, яким нас повідомили про засудження депутата Суховича і по якій статті, і який вирок, що він має зробити, яке понести покарання. Ми знаємо про це із преси, але оскільки ми є органом, який має діяти у спосіб, передбачений законом, нам треба для того, щоб приймати подальше рішення, його вирок, який набрав чинності законної сили. По-друге, який орган визнає обраним депутата або таким, який припинив повноваження депутата?
Це територіальна виборча комісія. Тому, відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад, обласна рада, отримавши вирок суду, має направити, повідомити про це територіальну виборчу комісію, і якраз далі територіальна виборча комісія без звернення до ради про позбавлення повноважень має позбавити в силу закону повноважень. Але для цього, щоб позбавити депутата повноважень, припинити без рішення ради, треба розуміти, за якою саме пунктом, частиною він засуджений. Тому що ви зачитали частину, де про корупційні правопорушення, а ми чуємо із ЗМІ, що визнання його активів необґрунтовано набуте. Це два різних пункти. Відповідно, ну, робити заяви, що він мав складати, ну, я не маю підстав. Тому, як тільки буде вирок суду, далі ми направимо його на територіальну виборчу комісію. В даному випадку для позбавлення депутата повноважень не треба буде додаткового голосування в сесійній залі. Чи правильно я розумію, що зараз умовно Віталій Сухович має умовний строк, це, що пишуть в медіа. І якщо він прийде на сесію, то він має право і буде голосувати, наприклад, за приватизацію комунального майна, чи ще чи продаж майна і тому подібне. Я правильно розумію? Допоки депутат територіальної виборчої комісії не позбавлений мандата, він має право приходити на сесію. Добре. Ще одне питання, яке жваво обговорювали, і ви після сесії активно і бурхливо коментували це питання. Це, я маю на увазі, питання продаж земель геріатричного пансіонату та комунальних обласних інтернатів. По-перше, розкажіть, проясніть більше про це питання, тому що в сесійній залі воно не обговорилось так, от, щоб було зрозуміло, про що йде мова. А скоріше це було як перепалка певна депутатів. Тому розкажіть більше про це питання. Які це, що це за землі продаються? Чому Європейська солідарність виступала проти цього? Більш про, скажімо, більш чіткіше для наших глядачів поясніть, що це було. Які там знаходяться, любили піти щось там робити, щоб вони не просто були в закритих приміщеннях, як в сховищах. А тепер, коли ми поділимо земельну ділянку, ми розуміємо, для чого вона ділиться, щоб потім так само віддати тим підприємцям, які там щось орендують чи щось там викупили. І люди не матимуть можливості користуватись тою земельною ділянкою, геріатричними тими пансіонатами. Тому я закликаю не голосувати за ці питання. Стосовно земельних питань, ну, Світлана Кирилівна в нас, мабуть, найкращий спеціаліст в земельних питаннях, але, на жаль, ті питання, які вона задає, вони є провокативними і популістичними. Тому що ми самі, і вона в тому числі в цьому залі, підтримувала попередні рішення щодо реалізації майна. Тому я це оцінюю як просто політична гра на камери в сесійній залі. Тому що вся процедура і всі права власника. Да, в тому то і причина, що я, як ви кажете, можу бурхливо і емоційно пояснював позицію більшості по відношенню до популізму, ну, не тільки Європейської солідарності, а депутатів з інших фракцій. Оскільки, ну, в залі була присутня певна маніпуляція. Не певна, а пряма маніпуляція. Психоневрологічні інтернати. Дані землі ніхто не продавав, не виставляв ні на який продаж. Йшлася мова, що на десь, мабуть, півтора року назад, може рік, ну, десь півтора року назад ми надали дозвіл психоневрологічним геріатричним закладам передати в оренду підсобні господарства. Оскільки в рамках діяльності профільної функціональної діяльності цих підприємств, підсобне господарство, ну, це якийсь анахронізм, і це були, ну, ніякої економіки в діяльності цих підсобних господарств не було, тому ми вирішили поставити хрест на тому, щоб заклади займалися саме підсобним господарством. Багато питань, в тому числі і дотримання прав людини, тут були дотичні, тому ми поставили крапку в цьому. Але так як є майно,
і ми надали змогу закладам через аукціон, вони передали в оренду дане майно. Коли передали майно, відповідно, орендарі, які набули право оренди на комунальне майно, прийшли із своїм законним правом взяти дану землю в оренду. Але оскільки земля була оформлена за закладами єдиним масивом, тому для того, щоб взяти частину, треба було поділити цю землю. От ми на якійсь із попередніх сесій дали дозвіл, виготовили проєкт землеустрою поділу цих ділянок з врахуванням інтересів забезпечення профільної діяльності, тобто утримання підопічних і забезпечення всіх функцій, які мають забезпечувати наші інтернати. І непрофільна та діяльність, яка може бути використана підсобним господарством. От на цій сесії ми затвердили проєкти поділу цих ділянок. Наступним кроком, як ми розуміємо, ці орендарі майна прийдуть, звернуться до закладів, оскільки користувачами є заклади, надати в оренду. І заклади звернуться до обласної ради, передати частинку під підсобним господарством в оренду цим суб'єктам, які будуть сплачувати орендну плату. Бо на сьогодні вони фактично користуються, але юридично не оформлено і не платять орендної плати. Тому мені було дивно, коли це все шум піднявся, що хтось щось продає. Поясніть тоді, чому він піднявся? Були ще інші земельні ділянки, де так само ми в 22-му році надали дозвіл на аукціони на продаж комунального майна. Відбулися аукціони, кошти зайшли в обласний бюджет, відбулися прозоро, хто хотів, участвував. Далі нові власники майна прийшли так само за оформленням землі. І це право власника по земельному кодексу визначити, він хоче в оренду чи викупити. Власники сказали, ми викупимо. І вже ми надали дозвіл на викуп і дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою для викупу земельної ділянки, що включає під собою експертну оцінку цих земельних ділянок. І власники заявляли, що вони хочуть викупити без зміни цільового призначення. Відповідно, під це цільове призначення, яке має ділянка, і була проведена експертна оцінка. І далі, відповідно до вимог законодавства, рецензію на оцінку дають експерти, які вибираються випадковим шляхом через певну електронну систему. Все було зроблено, ні зауважень від юридичного департаменту, ні від управління комунальної власності немає. Є право власника, а нам говорять, що ми робимо дерибан. Це неправда і це маніпуляція. Тому що одна з депутатів, яка робила ці заяви, вона певний час працювала довго з державними земельними ресурсами і чітко мала розуміти, що ніякого дерибану тут немає. Почекайте, а чи могла обласна рада ухвалити рішення не про продаж цієї землі, а про право оренди? Обласна рада могла і таке рішення ухвалити за умови, коли власник цього майна звернувся б за орендою. А обласна рада, як власник на момент землі, не має права сказати, ні, ми не можемо продати цю землю, вона нам самим треба. Обласна ж рада не може приймати рішення, має, немає. За цього відбувалося розроблення проєкту землеустрою. Він проходив експертизу в Держгеокадастрі, він проходив оцінку. І якраз це право визначає власник майна. Тоді нам треба було говорити під час продажу майна, що землю ми не продаємо. Ми землю не продаємо, ти купляєш об'єкт, але землю ми передамо тільки в оренду. Угу, зрозумів. Тим не менше, коментуючи цю перепалку, ви, крім іншого, сказали про те, що за результатами діяльності попереднього голови обласної ради, який представляє якраз ту політичну силу, яка критикувала ці рішення, про які ми говоримо, на обласну раду відкрито 3 кримінальні справи.
Розкажіть більше, що це за справи, тому що про це взагалі ніхто не знає. Це було, ну, для мене, наприклад, це стало своєрідним таким нічого собі. Ну, дивіться, я дослівно так не говорив. Ну, я зараз вас не цитую. Попереднього голову і що обласна рада є фігурантом кримінальних справ. Я говорив, що за попередньої більшості були так само реалізовані об'єкти, по яким зараз є претензії правоохоронних органів, в тому числі у вигляді кримінальних проваджень. Насправді, якщо взяти історію, то попередня коаліція, яка діяла, ми зараз маємо по їхнім продажам 3 кримінальні справи. Ви це, можете зараз розказати? Я можу назвати це Страшів санаторій. Це санаторій Новостав. І всі знають, що відбувається по санаторію Новоставу. Це викуп бажаний такий майна на території онкодиспансер. Оце ті три об'єкти, які я називав. І вони зараз фігурують як кримінальні? Вони фігурують, да, в правоохоронців, розглядаються всі аспекти діяльності, хто надавав дозволи, як вони реалізовувались. Ну і по Новоставу ви всі бачили останні новини. Останні новини, які відбуваються, в тому числі там, з моїм заступником. По Страшеву взагалі, ну, власник є прокуратура, представляє інтереси обласної ради, і там є так само позитивні моменти стосовно розірвання того договору, тому що процедура не була дотримана. Тому, коли так сьогоднішня опозиція дуже активно звинувачувала там керівництво обласної ради в якихось маніпуляціях і дерибані, я нагадав, що така сама історія була у них в попередній більшості. Ну і на завершення програми ви самі згадали свого заступника, який фігурує в справі по Новоставу. Він зараз залишається на посаді і буде продовжувати працювати у вас заступником? Він поки залишається на посаді. Так само лише на сьогодні ми знаємо, що йому вручена підозра. І зараз йде розгляд справи про визначення йому запобіжного заходу. І поки що в рамках цих процесуальних дій жодних підстав до позбавлення його депутатства або позбавлення його посади, ну, немає. Ну, дивіться, депутатство так, але заступника призначає сесія, обирають депутати. Ви можете звернутися до більшості, яка сформована, сказати, дивіться, оскільки він, ну, умовно є підозрюваним, так, я прошу вас обрати іншого заступника. Ви вже вважаєте, що він винний, визнаний? Я не кажу, що він винний. Він, ну, фігурант справи про голова, хабар. Звертаюся до обласної ради і говорю, він винний. Він фігурант справи. Він фігурант. Про, а якщо він отримає виправдальний висновок? Ну, коли ти на посаді, ти маєш бути морально, ну, дивіться, чесним, прозорим, чергу, відкритим. В першу чергу, як посадова особа, я маю діяти у спосіб, який передбачений законом. На сьогодні законних підстав для того, щоб позбавити посади або повноважень по заступнику по даній справі, в мене немає. Тому я буду діяти виключно так, як вимагає закон, щоб потім не отримувати інших позовів до того, до моєї неправомірної діяльності. Добре, пане Андрію, дякую вам за цю розмову. Дякую, дякую, що завітали до нас на ефір. Глядачам же ж нагадаю, що гостем програми «Про політику» сьогодні був Андрій Карауш, голова Рівненської обласної ради. І говорили ми, власне, про нещодавню сесію цієї обласної ради. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.